І щодо спостерігачів, до речі, дуже добре можна побачити, яка велика кількість у нас організацій, які в першому турі були фактично афілійовані з тими чи іншими кандидатами. Бо зараз, крім спостерігачів Комітету виборців України і Опори, більше ви громадських організацій не побачите. Хоча в першому турі було зареєстровано рекордну кількість організацій. Де вони всі поділись, ну це питання вже до тих, хто їх реєструє і намагається використовувати під час виборчого процесу.